деяких футболістів навчив грати в футбол, і деякі команди навчив грати саме в футбол, а не в регбі. Златан через себе удар, Златан, о-хо-хо! Златан Ібрагімович, що він робить? Що він робить сьогодні? Удар через себе метрів із 30, і це Златан, це лише він вміє так. Це чарівник Златан Ібрагімович, який сьогодні робить покер. Але який же ж цей останній четвертий гол? Це фантастика, ви таке бачили? Ну, добре забивати ударом через себе, там, коли ти біля воріт. Але ось тут пробити так може лише Златан Ібрагімович. Ось цей матч можна було б, ну не те, щоб не дивитися, матч-то хороший. 3-2 було, стало 4-2, але можна було б просто вмикнути на 92-й хвилині. Можна було просто потрапити.